В Україні внутрішньо переміщені особи, які будуть вперше оформляти виплати, тепер мають звертатися до підрозділів Центру надання адмінпослуг по одній людині з кожної родини. Таке нововведення діє вже з 1 листопада нинішнього року, розповіли у Центрі інтегрованих соціальних послуг Приморського району Одеси. З 1 листопада за призначенням допомоги, хто звертається вперше, приходить один із представників родини. Всі члени родини можуть не приходити. З пакетом документів приходить, це не має значення, є особа внутрішньо переміщена або нема, вона буде входити до складу родини при розрахунку допомоги. До складу родини належать чоловік, дружина, рідні та усиновлені діти віком до 18 років, але є і виключення. Діти до 23 років, якщо навчаються в вищих учебних закладах, теж буду входити до складу родини. Для того, аби відповідати критеріям внутрішньо переміщеної особи, якій держава надає допомогу на проживання, треба враховувати певні обмеження і знати, кому такі держвиплати не надаються. При зверненні родина не має на рахунку, щоб був депозит, перевищуючий 100 тисяч гривень. Якщо є у родини транспортний засіб, якому менше 4 років, якщо є житлове приміщення за територіями, де ведуться бойові дії або окуповане, ці умови не передбачені для призначення допомоги. Фахівці вважають, що у такий спосіб буде зручніше оформляти допомогу внутрішньо переміщеним особам. Раніше чоловік робив оформлення грошової допомоги на себе, дружина на себе. Діти з 14 років теж окремо. Тепер достатньо візиту одного представника сім'ї, зареєстрованого як ВПО, на якого і оформлятимуть соціальні виплати. Паспорта, ідентифікаційні коди так обов'язково. І рахунковий рахунок, куди будемо перераховувати кошти. Один – той, хто буде представляти цю родину. У Центрі соціальних послуг кажуть, що в останні 2 тижні значно зросла кількість первинних звернень від внутрішньопереміщених осіб, а саме з Херсону. Мешканці інших міст, які знайшли прихисток в Одесі, говорять, наданням необхідних послуг вони задоволені, а привітністю одеситів – зворушені. Одеса встретила шикарно, оформлення швидко все проходить. В общем, все хорошо, все нравится. Не было сложно, вот отстояла очередь, то и получила. Потом договор заключила с участковым врачом. Мне без него никак нельзя, у меня хватает проблем со здоровьем, и поэтому все как бы бесплатно. Я делала и рентген, который мне нужен, и УЗИ. Я люблю Одессу и людей здесь. Нагадаємо, з початку 2023 року в Україні офіційно було зареєстровано майже 5 мільйонів внутрішніх переселенців. Це люди, які залишили або втратили свій дім і були змушені переїхати в інші міста.